перші 5 хвилин ми ще можемо очікувати, що хтось до нас доєднається, тому перші кілька слайдів такі. Я хочу, користуючись нагодою, познайомити вас з нашим університетом. От розказати трошки про ту команду, яка забезпечує ці заняття, на які ви під'єдналися. Ми працюємо, як я вже казала, Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди на фізико-математичному факультеті. Якщо вам стане цікаво дізнатися про якісь нові проекти нашого університету, будь ласка, заходьте до нас на сайт. У нашому університеті працює 10 факультетів з різноманітних направленостей. От, якщо ви плануєте у вересні стати студентом одного із вищих навчальних закладів, то можете переглянути і сайт нашого університету на предмет того, чи може ви знайдете такий напрямок, який вас також цікавить. Фізико-математичний факультет, ясна річ, він готує спеціалістів суто за спеціальностями фізика, математика, інформатика, хімія, а також освітні і педагогічні науки. Всі наші викладачі є фахівцями вже із синхронного навчання, із асинхронного навчання, із навчання онлайн. У нас дуже активні студенти і студентська рада фізико-математичного факультету. От. І я хотіла сказати, що крім цих занять освітнього хабу підготовка до національного мультимедійного тесту, наша кафедра фізики та хімії ще також по суботах проводить віртуальні практичні та лабораторні заняття зі STEM-дисциплін. Вони розглядають різні цікаві досліди з фізики, з хімії, пояснюють, роз'яснюють. Тобто, якщо ви, крім підготовки до НМТ, бажаєте ще трошки покращити свої знання чи дізнатися щось нове і цікаве з галузі фізики і хімії, також можете заходити і на ці заняття приєднуватися також. Кафедра інформатики готує чудових фахівців і як вчителів математики, і як програмістів. Кафедра освітології та інноваційної педагогіки, вона випускає вже магістрів, от, але співпрацює з усіма спеціальностями, з усіма кафедрами нашого університету. І безпосередньо наша команда математики кожні 2 тижні один з наших викладачів готує заняття з підготовки НМТ для абітурієнтів. От сьогодні моя черга, наступного разу буде хтось інший з наших викладачів, але всі вони зараз представлені на цьому слайді. Ну, я думаю, скільки нас вже там учасників, вже 45 учасників. Так от, національний мультипредметний тест. Ви знаєте, що планується, що він буде тривати 120 хвилин. От, він буде складатися з 3 блоків – українська мова, математика і історія України. І наша з вами зона відповідальності на сьогодні, те, що ми маємо з вами сьогодні розглянути, це якраз математика. Зміст завдань оцього математичного блоку, він у нас залишається незмінним на протязі вже багатьох років. Як для тестів ЗНО було затверджено відповідними документами, відповідними програмами, що тест з математики має містити завдання зі змістової лінії числа і вирази, рівняння нерівності їх системи, функції, ймовірність випадкової події, вибіркові характеристики діаграм та графіків, планіметрія і стереометрія. Ось так цей зміст, він продовжується всі ці роки, він залишається незмінним. Єдине, що змінюється, це, звичайно, кількість завдань. Може, трошки змінюється відсоткове відношення, якихось завдань стає більше, якихось завдань стає менше. От, але обов'язково з кожної з цих змістових ліній будуть запитання в вашому національному мультипредметному тесті, незважаючи на те, що математика містить всього там лише 20 завдань. І сьогодні ми з вами приділимо увагу ось цьому блоку. Він виділений на слайді таким блакитною лінією. Це планіметрія.
планіметричні факти. Тобто сьогодні ми з вами повторимо основні опорні факти планіметрії і розглянемо приклади задач із тестів національного мультипредметного тесту минулого року, із демонстраційного варіанту для національного мультипредметного тесту, от, із зовнішнього незалежного оцінювання за минулі роки. Спробуємо, звичайно, за годину 20 неможливо повторити всю планіметрію, але ми зробимо максимально можливо за цей час. Яка структура нашої математичної складової? От, планується, що в цьому році буде не 20, як минулого року, а 22 завдання. З-поміж цих завдань буде 15 завдань з вибором однієї правильної відповіді з 5 запропонованих варіантів. 3 завдання на встановлення відповідності, там, де треба буде встановити по 3 логічні пари. І 4 завдання відкритої форми з короткою відповіддю. Коротка відповідь – це там, де вам треба вписати слово, число, якусь, може, там, набрати формулу. Тобто вам не треба писати обґрунтування, вам не треба давати рисунок, вам не треба писати повний розв'язок. З одного боку це легше, з іншого боку, оскільки планується комп'ютерний формат, наскільки я читала в літературі, то може це бути трошечки незвичним. Тож, те, що не буде завдань відкритої форми, на жаль, не означає, що не буде складних задач. Деякі задачки з короткою відповіддю, вони такі достатньо коварні, і треба бути дуже уважними і розв'язувати їх дуже... Дуже уважно, вибачте за тавтологію. Блок планіметрія, який міститься в нашому мультимедійному тесті. Планіметрія – це величезний пласт математики. Він вивчається починаючи з 7 класу і по 9 включно. Тобто 3 роки вивчається цей розділ і... За ці 3 роки треба пам'ятати основні, принаймні основні опорні факти планіметрії. Що входить до розділу планіметрія? Це елементарні геометричні фігури на площині і геометричні величини. Це трикутники і все, що з ними пов'язане. Це прямокутні трикутники, як такий особливий вид. Ви знаєте, що саме для прямокутних трикутників у нас чудово працює теорема Піфагора. Саме для прямокутних трикутників у нас є тригонометричні співвідношення і так далі. Тобто виділяється в особливий блок саме через те, що у нас дуже-дуже багато там цікавих питань і можливих задач. Паралелограм, ромб, трапеція, тобто це наші чотирикутники, і прямокутник, квадрат, як чотирикутники, які мають ще додаткові свої особливості, таких, яких немає у інших типів чотирикутників. Коло та круг, многокутники, а також розділ координати та вектори на площині і геометричні переміщення. Ті складові нашої планіметрії з будь-якого з цих підпунктів, з будь-якого з цих підрозділів може вам дістатися задачка. Я думаю, що за ті роки, які у нас працює в Україні система зовнішнього незалежного оцінювання, накопичився вже, мабуть, величезний банк тестових завдань. От, і тому можна звідти вибирати на будь-який смак, на будь-який пункт, на будь-який підпункт. І ви не знаєте, і ніхто не може знати наперед, і ніхто не може бути впевнений в тому, що саме вам дістанеться. Тож треба, хочеш не хочеш, а треба повторити з усіх оцих пунктів. На щастя, у нас буде якесь таке довідкові матеріали. Але цими довідковими матеріалами треба вміти користуватися. По-перше, ми маємо чітко знати, що буде в нашому розпорядженні, чим ми зможемо користуватися на національному мультипредметному тесті, і чим це зможе нам допомогти. Я зараз на 2 слайди, цей і наступний, винесла тільки ті довідкові матеріали, що стосуються планіметричної складової. Звичайно, в
самому національному мультипредметному тесті таких довідкових матеріалів значно більше, але я їх не виносила сьогодні, оскільки вони не стосуються теми нашої сьогоднішньої розмови. Так ось, що нам може знадобитися для розв'язування планіметричних задач? І ми знаємо, що воно у нас є під рукою в довідкових матеріалах. Це можуть бути значення деяких тригонометричних функцій деяких кутів. Якщо вам треба буде знайти синус чи косінус 60 градусів, або там підставити тангенс 30 градусів, або ще щось таке, ви не хвилюєтесь, не лякаєтесь, не нервуєте, а заглядаєте в цю табличку і знаходите потрібне вам значення. Тобто це, ну, звичайно, бажано, щоб ви пам'ятали основні значення, але якщо ви раптом забули, ви не хвилюєтесь, а спокійно лізете до довідкових матеріалів і знаходите потрібну інформацію. Якщо вам дістається задачка на трикутник, от, то вам на допомогу надаються основні формули. Що це за формули? Перша формулка P дорівнює A плюс B плюс C навпіл – це формулка напівпериметра. Формулка напівпериметра, вона у нас використовується, наприклад, якщо ми хочемо знайти площу за формулою Герона. Формула Герона, до речі, також тут у нас з вами надана. Нагадаю, якщо хтось забув, що для того, щоб знайти площу трикутника за формулою Герона, нам треба знати довжини всіх сторін нашого трикутника, і тоді ми знаходимо, використовуючи значення трьох сторін, півпериметр і підставляємо до формули. Півпериметр помножити на півпериметр мінус першу сторону, півпериметр мінус другу сторону, півпериметр мінус третя сторона. І таким чином ми можемо знайти площу нашого трикутника. Також у нас тут в довідкових матеріалах надається нам, що це за вираз, хтось знає? Альфа плюс бета плюс гамма дорівнює 180. Що це за теорема тут зашифрована у такому вигляді? Якщо хтось знає, то, будь ласка, вімкніть мікрофон і скажіть. Я впевнена, що є такі, що впізнали цю теорему. Сума кутів трикутника. Абсолютно точно, молодці. Оце сума кутів трикутника, да. Далі, як ви бачите, у нас тут представлена а квадрат дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус 2bc косінус альфа. Це наша теорема косінусів. А нижче, відповідно, а поділити на синус альфа, b поділити на синус бета, c поділити на синус гамма – це теорема синусів. Ці дві теореми, як ви бачите, будуть у вас записані під рукою. Якщо ви щось забули, ви зможете сюди піддивитися. Якщо ви забули, в якому співвідношенні у вас стоять А, Б і С, ви можете глянути на оцей рисуночок, який дається вам на допомогу, і ви бачите, що там, якщо для теореми косінусів, то сторона А квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус синус кута, косінус кута між ними, вибачаюсь. Тобто всі ці основні формулки у вас про трикутник будуть. Також є формулка площі трикутника за стороною та проведеною до цієї сторони висотою, і є формула площі трикутника за двома сторонами та синусом кута між ними. Як бачите, тут немає формули площі, наприклад, для рівнобедреного трикутника. Тут нема формули площі, наприклад, для правильного трикутника. Але насправді це дуже-дуже легко виводиться. Якщо ви, скажімо, забули формулу площі для правильного трикутника, то ви можете скористатися ось цією. Яким чином? Правильний трикутник, у нього ж всі сторони рівні. Тобто, ви, коли будете цю формулку адаптувати саме для правильного трикутника, то вам достатньо що написати? Що у вас не сторони B і C, а однакові сторони, наприклад, B і B. А синус кута між ними, ми ж пам'ятаємо, що у правильного трикутника всі кути по 60 градусів. Тож тут можна писати спокійно, що це буде синус 60 градусів. А це що ми отримаємо? Якщо ми b помножимо на b, то ми отримаємо вираз b квадрат. А синус 60 градусів, ми дивимось в табличці синус 60 градусів і бачимо, що це корінь із трьох надвір. Відставляємо корінь із трьох надвір. І що ми отримали?
Якщо ми виконаємо необхідні алгебраїчні дії, тобто перемножимо чисельники і перемножимо знаменники, то ми бачимо, що наша формула набуває такого вигляду. B квадрат помножити на корінь із 3, поділити на 4. І виявляється, ось вона наша формула площі для правильного трикутника. Квадрат сторони помножити на корінь із 3 і поділити на 4. Я до чого веду? Якщо ви забули якусь формулу, це ще не проблема, не катастрофа, не трагедія. Ви можете використати іншу, ви можете її адаптувати, ви можете навіть самостійно ввести потрібну вам формулу, якщо ви пам'ятаєте, як це робиться. Є запитання з цього приводу? Якщо є запитання, напишіть, будь ласка, в чат знак питання. Якщо нема запитань, то тоді давайте глянемо, що нам пропонується для прямокутного трикутника. Для прямокутного трикутника нам пропонуються наступні формули. Наша улюблена і всім відома, я сподіваюся, теорема Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Якщо навіть ви вдруг забули теорему Піфагора, не хвилюйтеся, ви глянете в довідковий матеріальчик, і у вас якраз є і формулювання, і на рисунку, що до чого відноситься. Але я сподіваюся, що вам це не знадобиться, от, що ви все дуже добре це пам'ятаєте. Також на допомогу для тих, хто розхвилювався і не впевнений, як же записувати той синус чи косинус, у вас будуть приклади, да, у вас будуть формули, ви можете співвіднести, що косинус якогось кутика – це у нас відношення прилеглого катета до гіпотенузи, синус – це у нас відношення протилежного катета до гіпотенузи, а тангенс – це взагалі відношення між катетами, да, протилеглого до прилеглого. От. І таким чином, ось цими формулками, значеннями тригонометричних функцій для деяких кутів, деякими формулами для довільного трикутника і деякими формулками для прямокутного трикутника ви можете користуватися. Звичайно, тут написано не все. Тут немає, наприклад, опорного факту про прямокутний трикутник, що катет, що лежить навпроти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тут немає, наприклад, відомостей про те, де лежить центр вписаної чи описаного кола. Тобто деякі основні формули у вас будуть, але це не відміняє необхідності самостійно вивчати теоретичні факти і якимось чином намагатися все ж таки їх запам'ятовувати. Так, наступний слайд. Не хоче переходити. А ну зараз, може, треба казку вимкнути. Так. Які ще формулки нам даються для... Які ще формулки нам даються для того, щоб ми могли користуватися ними на національному мультипредметному тесті? Це формули, що стосуються чотирикутників. Для паралелограма, ви бачите, по-перше, намальовано. Паралелограм, що це таке, означення, звичайно, немає, але ви можете бачити, що паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Для паралелограму надається дві можливі формули, за якими можна обчислити його площу. Площа паралелограма дорівнює добутку сторін, суміжних сторін на синус кута між ними. Або площу паралелограма можна знайти як добуток сторони на висоту. Для прямокутника є всім відома формула довжина помножити на ширину. Для ромба є формулка половина добутку діагоналі. От. Ну і для трапеції є своя специфічна формула півсума основ помножити на висоту. От. Скажіть мені, будь ласка, а чи можемо ми для ромба використовувати ось цю формулу від паралелограма А помножити на Б помножити на синус гамма? Так чи ні? Напишіть, будь ласка, в чат. Або плюс, мінус. Ой. Так, звичайно. Дякую тому, хто написав. От. Тому що наш ромб, він той самий паралелограм. І тому все, що працює для паралелограма, воно буде працювати і для ромба. А скажіть, будь ласка, а навпаки, можна для паралелограма використати формулу ось цю 1 друга D1 на D2?
Ні, не можна, дійсно, тому що ромб, він є паралелограмом, і тому він забирає в себе всі властивості формули паралелограма. А навпаки, ні, не працює. Дуже дякую тим, хто відповідає в чаті. Мені приємно, що ви мене слухаєте і знаєте відповіді на такі запитаннячки. Далі, нам пропонуються формули, що стосуються кола та кругу. Для кола ми бачимо формула довжини кола, да? 2π помножити на радіус кола. Для кола нам пропонується рівняння кола. x мінус x нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює r квадрат. x нульове і y нульове в даному випадку координати центра кола. То ці формули, знову ж таки, у вас будуть. За це можна не переживати. От. Щодо круга. У нас буде формула, яка дозволяє обчислити площу круга. Це також добре всім відома формула πr квадрат. Про всяк випадок вона буде, тому не хвилюйтеся. І якщо вдруг забули, де яка, де довжина, а де площа, то не треба хвилюватися, а треба зайти до довідкових матеріалів і ще раз переконатися, перевірити. Далі, для останнього з цього підпункту координати та вектори на площині, геометричні переміщення, у нас будуть група формул, яка дозволяє визначити координати середини відрізка, да? От, яка дозволяє визначити довжину координати вектора та довжину вектора, от, і яка дозволяє визначити нам скалярний довготок векторів або в координатній формі, або у формі довжин на косінус кута між ними. Якщо ви побачили, то тут всі формули стосуються дій в просторі, бо кожна точка тут має три координати – x, y і z. Але ж у нас з вами планіметрія, і нам потрібні формули, які можна застосовувати на площині. Скажіть, будь ласка, ми можемо застосовувати ці формули для наших планіметричних задач, якщо нам попадуться вектори чи координати, чи щось в такому дусі? Ми можемо адаптувати ці формули до планіметричної частинки? Я так розумію, що плюсик це означає так. Дійсно, ви спокійно можете використовувати ці формули для задач, які у нас планіметричні, тільки ви вважаєте, що z у вас всюди дорівнює нулю. Да? От і таким чином у вас фактично залишається тільки xy, xy, xy. От, а так всі інші дії у вас залишаються так само. От, ну це ті формули, які у вас будуть. Але ж, крім того, що у вас буде під рукою, треба все ж таки мати щось і у себе пам'ятати, якимись фактами оперувати. Давайте трошечки перевіримо, а що ви, в принципі, пам'ятаєте самостійно. Зараз я підготуюся, відкрию чат, ви також відкрийте, будь ласка, чатик собі. От, і будемо з вами писати в чат те, що я попрошу. Отже, у нас є сума, є такий факт, сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює. Перший варіант – різниці більшої сторони від меншої, другий варіант – сумі всіх його сторін, третій варіант – сумі квадратів всіх його сторін або різниці квадратів усіх його сторін. Будь ласка, напишіть мені в чат номер правильного, на вашу думку, варіанту. Верхній 1, далі 2, далі 3 і останній 4. Який варіант, на вашу думку, тут є правильним? Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі. Ага, сумі всіх його сторін. Молодці. Да, до речі, дуже-дуже дякую, молодці. Якщо запитання, а ви не знаєте на нього відповідь, да, от я прошу там дати варіант відповіді, а ви не знаєте, тоді, будь ласка, просто в чат пишіть знак питання. Тоді будемо цю задачку розбирати разом. Так, дякую. Давайте наступне запитання. Раз. О. Скільки різних дотичних можна провести до кола через точку, що лежить за межами кола? Напишіть, будь ласка, варіант правильної, на вашу думку, відповіді. Безліч є варіант. Угу. Є варіант одну. Угу. Є варіант дві. І є варіант «не знаю». Чудово. Давайте тут тоді трошечки зупинимося і спробуємо змоделювати цю ситуацію.
Давайте ми намалюємо коло, так? Ось у нас є таке красиве коло. Беремо, ось у мене так сама собою вийшла точечка поза межами кола, і я буду вести дотично. Що таке дотично? Це така пряма, яка дотикається кола в якійсь одній точці. Тобто, якщо я хочу провести дотично, ну, наприклад, через ось цю точку кола, да? От. То я тоді, у мене є вже точка, яка мені задана, ось ця точка А, з якої я вимушена починати свою дотичну. І у мене є точечка на колі, щоб ця пряма взагалі як дотична відбулася. От я її проводжу. Провела. Є. Добре. Так, а чи можу я ще одну провести? В принципі, можу. Я же можу торкнутися кола з іншого боку. Да? У нас ж таке коло, я його там зверху потрогала, а можу щось знизу. Да? Можу ось тут от поставити точечку, так? І з'єднати ще. Так, ось ще можу, ось таку дотичну провести. А ще можу? Дивіться, будь-яка інша пряма, яку я буду спробую вести звідси, торкнутися я вже не можу. Я вже буду або далі, або я буду його перетинати. Бачите, що в мене відбувається? Виявляється, що з точки, яка лежить поза межами кола, я можу провести лише отакі от дві дотичні. А все інше у нас вже не працює. Отже, тут у нас правильна відповідь – дві. Тому молодці ті, хто написав варіант 3, ну, цифру 3, да? Ось цей третій варіант відповіді. Розібралися з цим питанням? Якщо розібралися, дайте якусь там емоцію, смайлік, сердечко, плюсик. Ага, є, дякую. От, тоді я ці рисуночки витираю, і ми дивимося. Дуже-дуже дякую, так. Да. І ми дивимось наступне. Так. Наступне запитання. Де воно у нас буде? Ей, не хоче. Ага, ось. Зараз я трошечки організую по-іншому. Нас, щоб вам було добре видно. До речі, у такому вигляді цілком можуть перевіряти теорію на самому НМТ. Ось у нас є таке запитання. Пряма перетинає паралельні прямі А і Б. Ось у нас абсолютно стандартна ситуація. Дві паралельні прямі і січна. Які з наведених тверджень є правильними для кутів 1, 2 і 3? Твердження 1, що кути 1 і 3 суміжні. Твердження 2, що кутик 1 і кутик 2 дорівнюють один одному. І твердження 3, що сума кута 2 і 3 буде дорівнювати 180 градусів. Будь ласка, напишіть мені отак через кому, чи ви вважаєте твердження правильні. Якщо ви вважаєте там правильним перше і друге, напишіть мені 1, 2. Якщо там всі три, напишіть мені 1, 2, 3. Там, ну, тобто будь-яку комбінацію з оцих, які твердження ви... Ага, ви вважаєте, що правильні у нас всі твердження. Є такі, що вважають не всі. Ага. Ага, давайте розберемося. Якщо немає, як це, повної згоди, якщо є різні думки, то давайте розбиратися. Давайте подивимось, де мій олівець. Ага, ось вони. Значить, що ми маємо? Кутик 1 і 3, вони дійсно суміжні. Бачите, у них є спільний промінь. От і їх сума нам дає розгорнутий кутик 180 градусів. Тобто цей перший варіант дійсно є правильним. Другий варіант – кутик 1, кутик 2. Ось у нас кутик 1, тут от він, а ось у нас кутик 2. Якщо хтось забув, то ці кутики називаються відповідні. І у паралельних прямих відповідні кутики дійсно є рівними. Тож другий варіант абсолютно правильний. Тепер третій варіант. Кутик 2 плюс кутик 3 буде дорівнювати 180 градусів. От, давайте подивимось. Значить, ми ж бачимо, що кутик 1 плюс кутик 3 дорівнює 180 градусів. Тут, я сподіваюся, всі згодні. А кутик 2 і 1, вони абсолютно однакові.
Тобто, якщо ми замість градусної міри кута 1, 1 плюс 3. Якщо ми замість градусної міри кута 1 підставимо градусну міру кута 2, у нас абсолютно нічого не зміниться з математичної точки зору. І тут буде 180, тому що вони суміжні. І тут буде 180, тому що 1 дорівнює 2. Ось це у нас спільне, ну, однакове значення. Тому третє у нас також правильно. Отже, в даному випадку, в даному завданні у нас правильними являються усі три твердження. І перше, і друге, і третє. Сподіваюся. Точка О – центр вписаного кола в трикутник. Тоді точка О є точкою перетину. Напишіть мені, будь ласка, в чат ціле слово. Медіан, перпендикулярів, бісектрис або висот. А, ну, або так. Є думка, що медіан, так? Подумайте, центр вписаного кола в трикутник. Бісектрис. Які ще є думки? Бісектрис. Окей. Більшість згодна з тим, що бісектрис, і я також з цим згодна. Центр вписаного кола – це, звичайно, точка перетину бісектрис. Про всяк випадок, центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів. Ну, це так, для інформації, щоб заодно повторив і цей факт. Дякую, дякую. Переходимо до наступного питання. Тут давайте думати. Давайте, ну, по черзі, мабуть, да? Будемо писати плюс або мінус по черзі до кожного твердження. Ось у нас є таке твердження. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі будь-яких двох внутрішніх кутів. Це правильне твердження чи воно неправильне твердження? Як ви думаєте? Правильне. Які ще думки? Зараз тільки перше твердження, як його показати, що ми зараз робимо. Є думки, що неправильно, є думки, що правильно. Ага. Отже, якщо у нас є такі неузгодженість спостерігається, то давайте розбиратися. Зараз ти мій олівець. І ми намалюємо з вами трикутничок. Так, і зробимо якийсь зовнішній кутик. Значить, справа в тому, що зовнішній кут, він дійсно дорівнює сумі двох кутів в трикутнику, але дуже важливо, щоб це були кути не суміжні з ним. Так? Тобто градусна міра кута 4 буде дорівнювати сумі градусної міри кутів 3 і 2. Він не може, ми не можемо брати будь-які. Чому? Ми не можемо взяти кут 1 і кут 2, тому що отут у нас вже буде 180, а ще треба додавати і 2. Ну, так не буває. Отже, для того, щоб це твердження стало правильним, у нас має бути уточнення. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, не суміжних з ним. Ось якщо таке буде трактування, то це буде правильно. А в тому вигляді, як воно зараз є, це твердження є неправильним. Так, далі давайте розбирати ось це запитання. Якщо кути одного трикутника відповідно дорівнюють кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Чи правильно це твердження? Прошу, плюс-мінус. Неправильно. Які ще думки? Угу. Неправильно. Молодці. Дійсно, тут ви всі згоджуєтесь, воно неправильно, тому що такі трикутники будуть подібні, а не рівні. Це зовсім інша ознака. Дуже-дуже дякую. Переходимо до наступного питання. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні пропорційні відрізки, то вони відтинають пропорційні відрізки і на другій його стороні. Це правильно чи неправильно? Вибачте, а що означає знак дорівнює? Я не зрозуміла. От плюс розумію, знак питання розумію. Що означає дорівнює, не зрозуміла. Але оскільки я бачу знаки питання, то давайте... Ага, дякую, ви хотіли плюс.
Оскільки я бачу знак питання, давайте розберемося з цим твердженням. Я бачу, що ви просто не впізнали теорему Фалеса. Був такий грецький математик Фалес, Фалес Мілецький. От, і він говорив, що якщо у нас є кутик і деякі паралельні прямі, отак от ми проводимо паралельні прямі. І ці прямі на сторонах кута у нас відсікають пропорційні відрізки, наприклад, там 3х, 2х, 2х, то і на іншій стороні кута вони також відсікають такі само пропорційні відрізки. Це просто наша теорема Фалеса. Хто її забув трошечки, то, будь ласочка, повторіть. Це твердження є правильним. Да, це правильно. Так, розібралися? Переходимо тоді далі. Наступне запитання. Дотичні, проведені з будь-якої точки поза колом, рівні. У нас була сьогодні така схожа картинка, да? Дотичні, які були проведені з точки поза колом. І ось хтось вважає, що ці дотичні рівні. Рівні чи не рівні? Прошу, плюс чи мінус? Запитання. Чи хорошо. Раз запитання, то тоді малюємо. Знову малюємо нашу дотичну, знову малюємо коло, малюємо з однієї точечки дотичні зараз, я так дуже-дуже стараюся. От. І беремо, ось у нас є центр. Значить, що ми маємо? Ось у нас є дотична, не можна брати точку А, О, зробимо з неї точку Д. Ось точка Д дотична, точка О – центр кола. Ось у нас є точка дотику, назвемо її, наприклад, А, і точка дотику, назвемо її точка Б. Ми вже знаємо, що таких дотичних ми можемо привести лише дві. От. І тоді, що ми можемо ще, які у нас є визначні відрізки у колі? У нас є радіус. Ми можемо до точки дотику привести радіус. От радіус у кола, він же завжди одинаковий. Да? Тобто у нас точно відрізок ОА дорівнює відрізку ОБ. От. Далі що ми можемо? Ми можемо з'єднати точечку О і Д. Просто провести таку пряму. В такому випадку ми з вами отримаємо два трикутнички. Трикутник ОАД і трикутник ОБД. І ми бачимо, що у них оця сторона буде спільна. Да, вона однакова. А ще, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, є такий опорний факт планіметрії, що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний дотичній. Тобто у нас радіус ОА перпендикулярний до дотичної ДА. Ось тут у нас прямий кутик. І радіус ОБ перпендикулярний до дотичної ДБ. І тут у нас також прямий кутик. От. І тоді ми бачимо, що наші трикутники ОБД і ОАД за катетом і гіпотенузою є рівними. А якщо ці трикутники є рівними, то відповідні відрізочки у них рівні, і ось ці частинки дотичної у них також рівні. Катюшу, я розмовляю, в мене заняття. Так, і таким чином, це твердження також буде правильним. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки, вони є рівними. От, я сподіваюся, що я змогла вас в цьому переконати. Не просто сказати «довіряйте мені», а от я вам показала це на прикладі рівності трикутників, довела. Так, наступне наше запитання. У будь-якому паралелограмі сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. У нас, здається, таке вже було. Пропускаємо. Давайте наступне. Не будемо витрачати час. Наступне запитання. Висота, проведена з прямого кута трикутника, є середнім геометричній проєкції катетів на гіпотенузу. О, як закрутили. Хто знає, правда це чи неправда? Плюс-мінус знак питання. Якщо не пам'ятаєте, що це таке, я намалюю і поясню. Доводити не буду, бо часу мало, а пояснити покажу. Ага. Питання є.
Значить, малюємо. Хай буде плюс. Воно то хай буде, але краще знати точно. Да, давайте розбиратися, про що тут йде мова, бо накрутили таке висловлення. Значить, по-перше, у нас є прямокутний трикутник. Ось він. Ось у нього є прямий кут. З цього прямого кута у нас проведена висота. Значить, ми беремо із цієї точечки, проводимо перпендикуляр. Ось, провели. Що у нас виходить? У нас був катет А, катет Б. Погано. Краще не маленькими латинськими літерами, а краще я позначки зроблю великими латинськими. Так буде мені зручніше пояснити. Значить, нехай у нас буде трикутник АБЦ. Так, висота H. От. І тоді що у нас виходить? У нас катет CB, катет CA. І виявляється, що проєкція катета CB на гіпотенузу – це у нас ось цей відрізочок HB. Бачите, ось. HB – це проєкція катета CB на гіпотенузу AC. Я вибачаюся за мій почерк, я пишу мишкою по столу. От, тому як виходить, от я не завжди красиво, але я намагаюся, щоб було принаймні розбірливо. От, відповідно, можете здогадатися, що катет АС проєктується в АH. Так? Тобто АH – це проєкція АС на гіпотенузу. І тоді наше твердження, що висота, проведена з прямого кута, є середнім геометричним, означає, що наше CH дорівнює корінь квадратний із HB помножити на AH. Ось що означає це твердження. Ось такий опорний факт планіметрії, який також може вам стати в нагоді, якщо ви його знаєте, можете користуватися. От, і таким чином ви можете знаходити там певні елементи в своїй, ну, в тих задачах, які вам дістануться. Тож це твердження також є правильним. Ну і останнє тут запитаннячко. Синуси кутів пропорційні до протилежних сторін трикутника. Синуси кутів пропорційні до протилежних сторін трикутника. Тобто можна записати, що так, синус кута альфа пропорційний до його сторони, синус кута бета пропорційний до його сторони, да, і синус кута гамма пропорційний до його сторони. Це правильне твердження? Ура! Звичайно, правильно. Це у нас теорема синусів. Тут всі згодні. Молодці. Тобто, такого типу запитаннячки можуть вам зустрітися. І, як бачите, певні корисні факти ми з вами повторили. Так, зараз я поки що чат закриваю. Дуже вдячна вам за спілкування. От, коли треба буде ще щось мені розказати, я знову включу нам чат. Поки давайте трошечки перейдемо до розв'язування задач. Задачі ми сьогодні будемо розглядати із демонстраційного варіанта НМТ, із НМТ минулого року і із ЗНО за минулі роки, ті, які нам треба, ну, за всіма тими виділеними підпунктами, які я показувала на початку нашої розмови, щоб ми з кожного підпункту хоча б по одній-дві задачки ми з вами розв'язали. От у нас перша задачка. Для нас вона перша в демонстраційному варіанті тесту НМТ, вона має номер 3, де у нас вершина паралелограму АБЦД лежить на прямій МЦ. Визначити градусну міру кута СДА, ось воно все на малюночку є, якщо МБА дорівнює 25 градусів. І у нас є варіанти відповіді А65, Б115, В155, Г165 і Д175. Давайте, мені сподобалося з вами спілкуватися. А ну-ка в чат, будь ласочка, мені, який варіант ви обираєте? Є варіант В, є варіант 155В. От, і жодного знаку питання. Тобто я так сподіваюся, що ця задачка, вона легка, дійсно вона всім зрозуміла.
Ого, 1555 – це не багатенько. Так, але є знак питання. Якщо є знак питання, то я можу, звичайно, пояснити цю задачку. Але, можливо, хтось із учасників нашої зустрічі хоче пояснити. Якщо є бажаючі, то підніміть руку, я дам слово. Якщо ні, то я поясню. Добре, я поясню. Дивіться, у нас є такий факт про паралелограм, що протилежні кути у нього рівні. Тобто кут D, який ми шукаємо, він за градусною мірою такий самий, як кут B. От, а кут B я можу дуже легко знайти, оскільки я бачу отут кутик MBA і кутик ABC, вони суміжні. А сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тобто я зараз бачу, що у мене 25. Так, дякую, в чаті написала Лейла, дуже дякую. 25 плюс х дорівнює 180. От. І звідси оцей невідомий х, він дорівнює 180 мінус 25. Це, як ви всі помітили, буде 155. От. І хоча я знайшла кут B, я знаю, що кут D такий самий. От. Отже, у нас тут правильна відповідь. До речі, ну там вам хрестики ставити не доведеться, вам доведеться, мабуть, обирати правильно цю кнопочку. Так, сподіваюсь, розібралися. Наступне запитання. Ну, ось. Значить, які з наведених тверджень щодо довільної трапеції ABCD, там де B – це паралельна AD, є правильним? Бачите, я ж не обманюю. В такому вигляді абсолютно спокійно перевіряють теорію. Не вміння розв'язувати задачі, а знання теоретичних фактів. Поки я тут міркую, ви, хто готовий, можете вже писати в чат свої варіанти відповідей, що тут є правильним, що тут є неправильним. На допомогу вам я. Давайте покажемо тут трапецію, да? Щоб у нас було А, Б, С, Д. Дійсно, у нас Б, С паралельно АД. І ось у нас є певні твердження. Я думаю, що з рисуночком вам простіше буде визначитися, що є правильним, а що є неправильним. Якщо не знаєте як, пишіть знак питання. Я знаю як. Я розкажу. Один, два, три є варіант. Варіант Д. Перша, друга та третя. Перше правильно. Так. Один, два. Бачите, є варіанти. Хтось вважає, що один, два, три, хтось вважає, що тільки один, два. Третє теж правильно. Давайте подивимось. Давайте розбиратися. Для цієї задачі ключовим є фраза довільної трапеції. Довільна трапеція. У мене, на жаль, в цих інструментах, в яких я робила презентацію, там готових довільних трапецій не було, тому мені довелося використовувати рівнобічну. Але от якщо я спробую намалювати довільну трапецію, бачите, у якої не однакові бічні сторони, вони різні. Да? От, якщо ми вважаємо, що бічні сторони не рівні, а різні, тоді ми маємо довільну трапецію. Тоді для неї перше кут BAD, ось він, да? Зараз іншим кольором, бо погано видно. Ось кут BAD, кут ABC, ось він. Дійсно, їх сума буде 180 градусів, тому що вони внутрішні односторонні при паралельних прямих і січній AB. Кут BCA, да, зараз я проведу оцю лінію. Оп. Значить, ось у нас з'являється кутик BCA, зараз іншим кольором. Ось він. І кутик CAD, ось він. Ось кутики, які я помітила чорним. Та, позначила. Це кути внутрішні різносторонні при паралельних прямих. Звичайно ж, вони рівні. Обов'язково. А от те, що AC дорівнює BD, ось для цієї трапеції
Це правильно, да? Тому що тут намальована рівнобічна трапеція. А для довільної трапеції, дивіться, що буде. Ось така буде одна діагональка, і ось така буде інша діагональка. Бачите, вони навіть візуально абсолютно не однакові. Тобто ось це твердження, воно може бути правильним тільки при певних умовах, якщо нам сказано, що трапеція рівнобічна. А якщо довільна трапеція, воно може бути правильним, а може неправильним. Да? Тоді воно ну, невідомо, не може бути однозначно сказано. Да, і як правильно написали, тоді ми передумуємо. Давайте я в ефірі скажу так, що ми передумали і сказали, що правильні тільки твердження 1 і 2. Так, дякую. Значить, далі це ми прибираємо, закриваємо, і нам треба йти далі. Ага. І ось ще одне запитання із демонстраційного варіанту НМТ. От у прямокутному трикутнику АБЦ катет АС дорівнює 12 см, гіпотенуза АБ дорівнює 20 см, і треба встановити відповідність між відрізком та його довжиною. Звичайно, без рисунка це робити дуже важко, тому я підготувала рисуночок. Давайте тільки розставимо букви, розставимо їх правильно. Що у нас тут є? АБ, це катет АС, а гіпотенуза АБ, значить гіпотенуза АБ. Ось вона. І катет АС. Катет АС, ось він 12 см, гіпотенуза АБ, ось вона у нас 20 см. От. І що нам там треба повстановлювати? Пропоную знайти довжину катета БЦ. 1,16. 400 мінус 144. Ну, схоже. Да, як єгипетський трикутник, або як це, тобто катет Б, це дійсно у нас дорівнює 16 см. Це ми пишемо в цьому етому 1D. Ось так ми маємо його позначити. Бачите? Так, з першим впорались. Тепер з другим радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Якщо складно, ви знаєте, що робити. 10. Так, є правильна відповідь. Є правильна відповідь. 10. Ага. Якщо треба пояснити, я погоджуюсь. Дійсно, правильна відповідь тут для другого 10. Я це відмічаю. Якщо треба пояснити, я зараз поясню. Ага, дякую, бачу знаки запитання, тому пояснюю. Справа в тому, що радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. Якщо ви цей факт не знаєте, ви його, будь ласка, собі десь зафіксуйте. Радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. Якщо ви цей факт пам'ятаєте, ви одразу бачите, що гіпотенуза 20, ви ділите її навпіл і отримаєте 20 поділити на 2, буде 10. От. Ще цей опорний факт інколи формулюють у такому вигляді. Медіана, проведена з прямого кута, дорівнює радіусу описаного кола і половині гіпотенузи. Чому? У нас центр описаного кола – це завжди точка, яка рівновіддалена від всіх вершин. Да? Тобто у нас має бути однакова відстань тут і однакова відстань тут. Тоді це буде центр описаного кола. От. І якраз відстань від центра описаного кола до вершини, вона і буде радіусом. Тож, отут 10, отут 10. І отут 10. Хто не знав, запишіть. І останнє. Висота трикутника АБЦ проведена до гіпотенузи АБ. О, це те, що я вам показувала ту форму. Я вибачаюсь. Треба було не всі рисунки, а тільки частинку. Зараз швиденько все відновимо. АБЦ, тут 12, тут 20. І нам треба провести висоту з прямого кута. Висоту з прямого кута. Ось вона. Пам'ятаєте, що я вам говорила? Ця висота, вона дорівнює
середньому геометричному з проєкції катетів на гіпотенузу. Ми якраз з вами сьогодні дивилися. Тобто, якщо у нас ось висота, то ця висота CH, вона буде дорівнювати корінь квадратний із ось цього відрізочка HB, помножити на ось цей відрізочок AH. Можна знайти його таким чином. От, і що у нас ще є? Ми можемо розглянути ось цей трикутничок. От я його заштрихувала. Трикутничок CHA. Він також буде прямокутним, да? Тому що тут же ж у нас висота. От, і тоді наше CH буде дорівнювати корінь квадратний із AC в квадраті мінус AH в квадраті. Бачите? Тобто тут наша теорема Піфагора працює. Залишилось підставити, що ми знаємо, що ми не знаємо, ми отримаємо тоді системку рівнянь. От, і судячи з усього, відповідь ми не можемо отримати 16, тому що у нас 16 вже є. От. У нас один раз використовуються ці значення. Тобто ми можемо отримати 8, 9, 6 або 19, 2. Як ви бачите, задачка хоча і із не розгорнутої відповіді, але вона достатньо складна. Давайте трошечки з нею розберемося. Якщо у нас замало даних, ми так, отут от ми вже знайшли, що у нас тут скільки 16, можемо це використовувати. Отже, отут у нас з вами нехай буде x, кусочок hb дорівнює x, тоді кусочок ah буде дорівнювати 20 мінус x. І щоб не... А як ми 12 віднімаємо 20? Ну, по-перше, у нас мова йде про квадрат, а по-друге, ми віднімаємо AH. А AH у нас не 20, а 20 мінус х. От. Не поспішайте, я зараз все поясню. Так ось, як ви бачите, у нас тут корінь. З коренями ну, не дуже так воно зручно. От, спробуємо записати так. CH в квадраті, CH в квадраті дорівнює HB помножити на AH. Що ми сказали? Ми домовились, що наше HB дорівнює X, а наше AH дорівнює 20 мінус X. Так, тобто CH в квадраті дорівнює ось такому виразу. X помножити на 20 мінус X. З іншого боку, CH в квадраті у нас буде дорівнювати AC в квадраті, це 12 в квадраті. Да. Зараз. Спочатку літерами. Значить, спочатку літерами 12 в квадраті мінус, оце 20 мінус х в квадраті. Так? Це аж у нас одне і те саме, да? Тобто ліві частинки. Ви хочете щось сказати? Скажіть, я це... Чи то не мені? Чи то не... Можна... Можна взяти це аж, вона ж дорівнює половині гіпотенузи. Ні, то медіана дорівнює половині гіпотенузи. А це висота, бачите? Це висота, бачите? Тож, на жаль, не можна взяти це аж як половину гіпотенузи, тому що вона тут не медіана, вона тут висота. Тому доводиться йти таким довгим і складним шляхом. От, але ми помітили, що у нас ліві частинки рівні, отже, праві частинки мають бути рівні. Так, де б мені зараз? Ось тут трошки витру. От, і ми з вами отримаємо ось таке рівняння. Дивіться, x помножити на 20 мінус x дорівнює 12 в квадраті 144 мінус 400 плюс 20 на 2 і на х 40х і мінус х квадрат. А тут розкриваємо, у нас виходить 20х і також мінус х квадрат. От. Якщо ми спростимо, що у нас виходить 144 мінус 400, хтось мені вже казав 256, да? От, тут 40х і мінус х квадрат.
Бачимо, що мінус х квадрат, воно однаково в лівій і в правій частинці, тобто можемо його взаємознищити. От, далі, що у нас виходить? Що у мене виходить? А, ось тут мінус, ось загубила, мінус 256, 144, мінус 400, да, дякую, Лейла, да. От, і що виходить? Мінус 20х дорівнює мінус 256, і відповідно х у нас буде дорівнювати, ми бачимо, що мінус 256 поділити на 20, на мінус 20, мінус на мінус буде у нас плюс, от, і виходить 12,8. 12,8, да? Точно. Цікаво. От. Ну, тоді виникає питання до... А, це ж х. Все правильно. Це х, це ще не висота. Ні, спокійно. Ні, нікуди ми не приїхали. Це х, це наша висота. Це ось цей кусочок. 12,8. 12,8. А тепер ми можемо підставити кудись. Наприклад, ось сюди. Це h дорівнює, це h в квадраті, буде дорівнювати, що у нас 12,8 помножити на 20 мінус 12,8. Ось. Я підставляю зараз, червоним покажу. Ось, де ми виражали, бачите? Ось сюди. Ось сюди я підставляю, да. І таким чином ми бачимо, що все ми робили правильно, все ми знайшли, і коли ми це підставимо, то у нас буде відповідь 9,6. Ура! Який висновок можна зробити з цієї ситуації? Навіть якщо ви отримали в результаті розв'язання свого рівняння таку відповідь, якої нема в переліку, треба ще раз уважно глянути на умову. Да? Тому що, можливо, ми просто да, не поспішати і не хвилюватися. До речі, чому у мене ця задачка підкреслена червоною лінією? Тому що це остання задачка з демонстраційного варіанту тесту НМТ. Тобто в демонстраційному тесті НМТ всього три планіметричні задачі. От. Але, як бачите, остання виявилася така з родзиночкою, і з нею довелося повозитися. От я засікла час, ми з вами цю одну задачку розв'язували 7 хвилин. Тож те, що немає задач з розгорнутою відповіддю, це не означає, що вони будуть легкі, але вони абсолютно під'ємні. Далі, да, Лейла, слухаю вас, скажіть. Там ще в тесті є параметри. Ви щось скажете щодо цього? Я сьогодні розмовляю тільки про планіметричну частинку. В планіметричній частинці нема параметрів. З Добре, параметрів у вас буде дякую. окреме. У вас буде заняття, присвячене розв'язуванню рівнянь з параметрами, але його буду вести не я, а інший наш викладач. Значить, ще Добре, кілька дякую. задач. Нема за що питайте. Тож, ще кілька задач із реального минулорічного тесту. Також давайте глянемо, що воно буде. От в минулому році в тестах НМТ була така задачка. Прямі АБ і ЦК паралельні, ЦБ бісектриса кута АЦК. Визначте градусну міру кута АБЦ, якщо БАЦ дорівнює 52. Які у нас будуть версії? Правильну відповідь на це запитання, згідно статистики, дали лише трошки більше половини учасників. Бачите? От, давайте дуже швиденько, коротенько поясню. У нас 52 градуса буде так само і тут, тому що це кути внутрішні різносторонні. Так? Тому ось цей кут виходить 180 мінус 52. Це виходить 128. А CB за умовою бісектриса. Тобто, якщо ми шукаємо, і оцей кутик дорівнює цьому кутику, як також внутрішньо різносторонній. Тобто, нам треба знайти половину від цього великого кута. Половини від цього великого кута ми 128 ділимо на 2 і отримуємо 64. От. Тому так. Наступний слайдик.
Також з минулого року. Ой, зараз чатик сюди спрячу. Дивіться, що виходить. На рисунку є 5 прямокутників, на зазначену довжину їхніх сторін, і треба встановити відповідність між твердженням та зображеним на рисунку прямокутникам. У якогось з цих прямокутників діагональ дорівнює 14, у якогось з цих чотирикутників кут між діагоналями дорівнює 60 градусів, і у якогось з цих і площа якогось з цих прямокутників дорівнює 48. Значить, що виявляється, нам треба знати відповідь правильна ГБВ. От, я трошечки вже так поспішаю, да, третє дійсно В. От, а я хочу показати, що дивіться, користуючись довідковими матеріалами, ми можемо дізнатися довжину діагоналі якогось прямокутника. Для цього нам потрібна теорема Піфагора. Теорема Піфагора у нас в довідкових матеріалах є. Тобто ми в кожному трикутничку можемо знайти діагональ, поки не знайдемо такий, у якого ця діагональ буде дорівнювати 14. Для цього нам теорема Піфагора на допомогу. Для того, щоб знайти площу, да, те, що ви миттєво зробили, ви знаєте, що формула площі для прямокутника – це довжина помножити на ширину. Ось ми бачимо, що це варіант В 48. Також ця формула в довідковому матеріалі є. А ось для того, щоб визначити кут між діагоналями прямокутника, нам потрібна ось така формулка. Площа будь-якого чотирикутника, і в тому числі прямокутника, вона дорівнює половині добутку діагоналей на синус кута між ними. Тобто для того, щоб визначити оцей кут між діагоналями, нам треба знайти довжини діагоналей, що ми зробимо за допомогою теореми Піфагора, і знайти площу прямокутника, що ми зробимо за допомогою ось цієї формули. А потім, знаючи вже площу і довжини діагоналей, ми можемо вичислити синус кута. Коли ми вичислимо синус кута, ми заліземо в нашу таблічку, да, яка також у нас є в довідкових матеріалах, і зможемо відповісти на запитання, який же кут між цими діагоналами. Але ось цієї формулки в довідкових матеріалах нема. От. Тому я що хочу сказати, що не всі формули, які можуть вам знадобитися на ЗНО, винесені в довідкові матеріали. Деякі формули треба пам'ятати і знати самостійно. Зверніть на це увагу. Так. Зрозуміли, як ми цю задачку розв'язуємо? Чи треба щось більш детально пояснити, чи можна далі? Зрозуміло. Поїхали далі. Також задачка з минулого року НМТ. У прямокутній трапеції проведено середню лінію. БЦ у нас є довжина основи БЦ, є довжина самої середньої лінії і є кутик 45 градусів. Нам треба визначити довжину сторони АБ. От, і відповідь треба вписати. Що ми тут робимо? Для того, щоб розв'язати цю задачку, нам потрібна АБ. АБ у нас буде дорівнювати, співпадати за довжиною з висотою нашої трапеції. Тобто, якщо ми знайдемо довжину висоти, наприклад, CH, то це і буде означати, що ми з вами знайшли AB. Для того, щоб знайти висоту ось цю CH, нам треба знати ось цей шматочок. HD. От. А для того, щоб знати HD, нам треба знати ось це AD. Тобто, що виходить? Нам спочатку з вами треба буде знайти довжину нижньої основи АД. Після цього ми зможемо знайти довжину ось цього шматочечка HD. Після цього ми з вами помітимо, що у нас трикутник CHD, він є прямокутний, у нього кутик 45 градусів, і оцей кутик теж буде 45 градусів. Тоді виходить, що у нас HD буде дорівнювати CH. От щойно ми знайдемо наше HD, то CH у нас дорівнює AB. Тож, щойно ми знайдемо HD, ми з вами знайдемо відповідь на наше запитання і зможемо сказати, чому дорівнює AB. Які формули нам для цього знадобляться? Для цього нам з вами знадобиться формула для обчислення довжини середньої лінії трапеції. Цієї формули немає в довідничках. От, але вона дуже легка, да, півсума основ, але її немає в довідниковому матеріалі, її треба пам'ятати самостійно.
Далі для розв'язання цієї задачі нам потрібно знати, що якщо у трикутника два кути рівні, то він є рівнобедреним, бо саме так ми з вами легко і швидко обчислюємо довжину нашої висоти CH, а значить і довжину сторони AB. Цього факту також немає в довідкових матеріалах, його треба пам'ятати. От. І таким чином ми що дивимося? Що якщо у нас МН 13, а Б це у нас 9, то ми можемо знайти, довжину нашого АД. От. Це у нас буде, зараз напишу, 13 це довжина середньої лінії, тут у нас з вами наше невідоме АД. Плюс менша основа 9 і поділити на 2. Значить, АД у нас з вами буде дорівнювати 26 мінус 9. І це буде дорівнювати скільки? 17. Так, а якщо у нас 17 АД, а 9... Отут у нас 9, отут також шматочок оцей 9, значить на HD у нас з вами залишається 8, да? Тому що HD у нас буде дорівнювати AD, AD мінус BC. І це буде 17 мінус 9 і буде дорівнювати 8. І коли ми вже знаємо, що у нас AD і HD і AB абсолютно однакові, то виходить, що наша довжина сторони AB також буде дорівнювати 8. Таким чином, знаючи оці два факти, дякую, хто написав 17, от, таким чином, знаючи ось ці, лише ці два факти про середню лінію трапеції і про властивості рівнобедреного трикутника, ми дуже легко розв'язуємо цю задачку. Ну і, мабуть, ще одну задачку ми з вами встигнемо. Далі я буду з вами прощатися. До речі, цю задачку правильно розв'язали лише третина від учасників. Да, от є статистика, що 30% тільки правильно її зробили. От. Далі. Може зустрітися задачка на коло. На коло, на дугу, на довжину кола і так далі. І треба визначити довжину меншої дуги кола. От яка формула для цього знадобиться? Або для цього знадобиться формула, за якою можна обчислити довжину дуги, і якої немає в довідничках. Або можна скористатися просто формулою довжини кола і поділити її на 4 частинки. Ми ж беремо четверту частинку від кола. Тож, якщо повну довжину кола ми поділимо з вами на 4, ми отримаємо якраз те, що нам з вами було потрібно. Ну, ж таки, до чого я веду? Ви берете ті формули, що є, і використовуєте, ну, їх максимально, якщо десь щось забули. Мабуть, вже я не встигну, я так бачу за часом. От, ще кілька формул, яких немає у нас в довідничках, але вони виявляються корисними при розв'язуванні цих геометричних задач. От, і... Все, що стосується векторів, на щастя, тих формул, які забезпечують нам довідничок, нам їх, в принципі, достатньо. Єдина формула з векторів, якої не вистачає, це формула про колінеарні вектори. Тож, якщо ви ще не дуже добре розібралися з поняттям колінеарних векторів, раджу виписати собі цю формулку, розібратися і зробити. Бо всі інші формули, в принципі, забезпечують повністю ті задачі, які зустрічаються в тестах ЗНО та НМТ з приводу координат та векторів. Ну, якось у нас дуже швидко вийшов час. От. Дуже приємно було з вами працювати. Сподіваюся, що мої поради вам чимось так допоможуть. Можливо, у вас залишились якісь запитання, то я ще можу одну хвилинку на них відповісти. Запис уроку викладає наш на сайті нашого освітнього хабу. От, і всі записи там викладаються. Зараз не можу сказати адресу, але якщо ви зайдете на сайт нашого університету, то точно там, де приймальна комісія на допомогу першокурсника, я впевнена, що там буде посилання на цей освітній хаб і на ці записи. Тож, будь ласка, приходьте до нас на сайт. Які ще запитання?
Нема запитань. Дуже дякую за урок. Дуже вам дякую за вашу увагу. Приємно було працювати. Відпускаю вас на наступне заняття. Всього найкращого. До побачення. До побачення. До побачення.